На засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства директор КП «ЕЛУ Автодоріг» Наталя Горбенко запропонувала зняти з балансу асфальтний завод в Горохівці. За її словами, наразі це виробництво є фінансовим тягарем. Підприємство змушене платити орендну плату в 400 тисяч гривень, адже земля, на якій розташований завод, є приватною. Наталя Горбенко впевнена, що підприємство потребує значної модернізації. Вартість такого перетворення обійдеться в 1,5-2 мільйони. Гривень. До того ж, вважає директор КП «ЕЛУ Автодоріг», аби стати рентабельний, асфальтний завод має працювати цілодобово. Для обеспечения круглосуточной работы мы должны иметь объемы работ, договора и заказы на такое количество асфальта. Во-первых, мы не можем себе это гарантировать, потому что через Прозоро, вы же понимаете, выиграл торг, не выиграл, нет гарантии. Во-вторых, завод не предусмотрена система дозирования минпорошков, соответственно, это примитивный асфальт без любых присадок и добавок. Там нет автоматизации, вся дозирование, система дозирования построена на ручном человеческом факторе, то есть вкл-выкл. Питання зняття з балансу асфальтного заводу розглянуть на іншому засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Під час обговорення депутати також прийняли рішення створити робочу групу для вивчення можливості впровадження в місті альтернативної мережі опалення. Депутат міської ради Сергій Карцев зауважив, що 60% міських тепломереж знаходиться на балансі Миколаївоблтеплоенерго, а 40% – підпорядкуванні Миколаївської ТЕЦ. На думку депутата Миколаївської міської ради, саме роботою цього підприємства городяни не задоволені. Приватизація, як ми бачимо, поки не состоялась, інтересу у інвесторів нет. І движення по обновленню матеріальних ресурсів, по обновленню парка свого у Николаївської ТЕЦ, к сожалению, нет. В тому числі і по сетях. Я не буду приводити конкретні приклади, ви їх знаєте, вулиця Пограничная, улица Московская, ну и так далее. Замість централізованого опалення на дахах багатоквартирних будинків можуть з'явитися котельні. Ініціативу підтримав заступник міського голови з питань енергомодернізації Олександр Омельчук. Страдають наші жильці, тому що інше енергогенеруюче підприємство, яке, кстати, обладає 40% генерації міста Миколаєва, це теж не так мало. Кто-то может говорить, что там той ТЭЦ в городе. На самом деле, если не дай бог ТЭЦ остановится, у нас будет в городе катастрофа. Это 40% генерации тепла. Поэтому процесс нужно решать, сдвигать с мертвой точки, находить решения, в том числе путем установки как модульных накрышных котельных, так и котельных внутри дворов. Катерина Балеева, Павло Ткаченко, МСН.